На території Закарпаття є 32 озера, але найбільшим та найглибшим по праву вважається чарівне озеро Синевир. Це природний скарб нашого краю. Тому не дивно, що кожного дня тут можна зустріти сотні туристів не тільки з усієї України, а навіть із цілого світу. Пан Валерій, який приїхав з міста Харкова, розповідає, про історію озера багато читав, добре знає і всі легенди, пов'язані з ним. А от красою морського ока до сьогодні милувався тільки з фото. Одне з найчистіших озер в Європі. А от ці жінки подолали близько 2000 миль, щоб побачити на власні очі перлину Карпат. Кажуть, враження від самого озера тільки позитивні, однак є і те, що розчарувало. Ми приїхали на озеро, ми слышали, що це красиве місце, поэтому мусор в Синевірській поляні. Все остальное дуже красиво. Річки, груди мусора, які люди намагаються, люди пытаются, это видно, что люди пытаются что-то с ним сделать, как-то его сжечь, что-то предпринимает какие-то усилия. Мне их действительно жалко, что у них этого не получается. Мої враження позитивні. Мені дуже подобаються і гори, і ріки, і озеро, а також корови із дзвіночками. З радістю туристи вишукуються в чергу за сувенірами та різноманітними карпатськими смаколиками. Тут їх на будь-який смак та гаманець. Це як хвоя. Вона настоїться по 4-5 місяців і дає колір, якщо вона 4-5 місяців стоїть. Якщо один місяць стоїть, то вона не дасть такого кольору. Всі беруть ісландський мох, беруть хвою, беруть на шишках, беруть м'ята заспокійливі, м'ята меліса. За 25 гривень баночка. А от містер Стівен, який приїхав з Англії, каже, не очікував тут побачити так багато яскравої продукції на прилавках та галасливих туристів, адже на озеро їхав, щоб усамітнитись. Ну, він тут перший раз, я перший раз в Карпатах, і я хочу може йти, де менше людей є. Я би хотів, щоб там немножко гуляти по горам, якщо це можливо. І, це дуже-дуже красиво. Щороку за життєвою енергією до озера приїжджає і туристка із Києва, пані Інга. Жінка розповідає, буквально декілька днів відпочинку в Карпатах додають сили весь рік плідно працювати в мегаполісі. Здесь такая энергетика, где очень хорошо, ну, по крайней мере, то, что нам пришло, и оно сработало, что все-таки вот в это озеро очень хорошо что-то вот очиститься от каких-то плохих мыслей, сбросить их здесь очень легко. Озеро хорошо принимает и очищается само по себе, а человек может очиститься душой и телом. Варто додати, морське око Карпатських гір, саме так називають Синевир, утворилося близько 10 тисяч років тому внаслідок потужного зсуву гірських порід. Озеро давно стало популярним серед туристів, тому, незважаючи на пору року, щодня тут можна зустріти гостей із будь-якої точки світу.